Іван Носик – заслужений артист естрадного мистецтва України, керівник оперно-вокальної студії імені Ніни Западинської Миколаївського міського палацу культури і мистецтв. Наталія Сиротюк – провідна солістка оперно-вокальної студії імені Ніни Западинської Миколаївського міського палацу культури і мистецтв. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго ранку. Розкажіть нашим глядачам і слухачам трошки про себе, як ви почали, як ви відкрили собі цей талант. Адже, ну, насправді, голос – це ж така річ, що воно дано не кожному. Чи, можливо, хтось відкрив у вас цей талант? Ви знаєте, це було вже так, в принципі, давно, я хочу сказати. Я співаю дуже багато вже років. Я професійний оперний співак. Закінчив Національну музичну академію України у дуже знаменитої оперної співачки Христи Зої Петрівни, народної артистки України. А зараз я працюю керівником оперно-вокальної студії імені Ніни Западинської вже четвертий рік. Ми ставимо не тільки, ми показуємо тільки концерти, але ми ставимо і оперні вистави. Ми в Миколаївці знають, що ми поставили і оперу «Наталка Полтавка», і «Свата на Чарівці». І зараз у нас дуже велика прем'єра, цікава дуже робота. В червні місяці ми покажемо миколаївцям оперу Жоржа Бізе «Кармен». Це дуже цікава постановка. Це вперше в Миколаєві буде ця постановка чи ні? Так, це вперше в Миколаєві буде ця постановка. Постановка чим цікава і інтересна тим, що це опера, яка буде йти з розмовними речитативами. Тобто не така традиційна, яку можете почути в всіх оперних театрах, а це із розмовними речитативами. Таку, ну, такий варіант дуже-дуже рідко можете побачити. Да. Ну, опера, давайте будемо казати відверто, не всі миколаївці відвідують оперу, так? Чи потрібно бути підготовленим глядачем для опери? Ну, звичайно, як кажуть опера, як на російській мові кажуть, опера – це музика для ізбраних. Але я хочу сказати, що на наші концерти ходять не тільки люди підготовлені, а прості люди, які просто люблять спів, люблять наш колектив. От 2 травня у нас буде велика концертна естрадна програма. І хочу сказати, що ми працюємо в різних направленнях. Тобто показуємо в нашому колективі великий, широкий спектр нашої діяльності, творчості нашої. Ми даємо дуже багато естрадних концертів. І от 2 травня я хочу презентувати, розказати. У нас буде з Наташою Сиротюк, велика ось зараз на афіші, зараз видно афішу. Зазначте, щоб наші слухачі так само розуміли, що то за афіша. Да. Це афіша, великий естрадний концерт буде 2 травня в концертному холі «Юність». З моєю партнершою по сцені, ми дуже багато років знаємо друг друга з Наташою і співаємо на сцені. Вона теж класична оперна співачка, але дуже багато співає і естрадних пісень. Ми зробили з неї цікаву таку естрадну велику програму. В концерті будуть приймати також наш дуже знаменитий в Миколаєві колектив, який називається «Феєрія», шоу-балет «Феєрія». Тобто це така цікава, інтересна програма. Я запрошую всіх миколаївців на наш концерт. А чим будете дивувати миколаївців на сцені? Ну, ми як оперні співаки, ми будемо співати, як я би хотів сказати, таку елітарну естраду. Елітарна естрада, буде звучати і італійські пісні, будуть звучати і сучасні естрадні пісні. Але традиційно ми закінчимо завжди концерт українським блоком, тому що я дуже люблю українські естрадні пісні. Пісні, які війшли вже в золотий фонд нашого українського естрадного мистецтва. І цим блоком ми закінчуємо завжди наш концерт. Тому це буде дуже цікаво, різноманітно. Пані Наталія, що ви можете сказати, як ви познайомились з оперою? Так, да, це дуже цікаво. Вперше мене познайомила з оперою це Ніночка Григорівна Западинська. І, ну, перед цим, щоб я попала в цю студію, це була Соловйова Лілія Кузьмінішна, вона настаювала, вона прививала до мене любов до академічного співу, вона працювала зі мною, і вона казала завжди, тобі потрібно цю студію, це найгарніша студія, тобі потрібно, вона настаювала на цьому. І, ну, я так розумію, що ви не одразу погодилися, щось там в душі у вас було таке, що ви, мабуть, не одразу хотіли, так, якщо вас поступово знайомили. В мене був такий час у сім'ї, що я просто не могла цим займатися, і в мене була перерва.
І потім все ж таки дуже хотіла, і це було дуже класно, коли я познайомилася з Ніночкою Григорівною, з оперним мистецтвом. Я дуже полюбила, і мій чоловік теж дуже полюбив. Ну, найголовніша підтримка, що була, так? Я думаю, всі це розуміють. Особливо, коли я познайомилася з Марією Калас, її співом, ну, мені до серця прийшло. Ну, і так. Я хочу сказати, що Наталія, у неї такий чарівний голос. Вона співає і оперні арії, але коли співає вона естрада, то її дуже часто зрівнюють із Анною Герман. У неї такий тембр голоса, я її називаю наша миколаївська Анна Герман. У нас підготовлено з нею дуже багато дуетів, і тому в концерті ми покажемо нову програму. Цікавий сольний, дуже багато пісень буде, і танці будуть, і будуть дуети. Так, до речі, про танці. Так. Які саме танці будуть виконуватися? Я розумію, на фоні? Правильно? Так. Це буде так. Деякі пісні будуть на фоні, шоу «Балет Феєрія» будуть виконувати, і будуть виконувати окремі номери, такі танцювальні. Це дуже прекрасний колектив. Вчора я був на їх шоу-програмі, яка проходила в Російському драматичному театрі у нас в Миколаєві. Я отримав дуже велике задоволення від цього концерту. Я взагалі хочу сказати, що, ну, у нас в Миколаїві, мені кажеться, такого колективу, як Феєрія, ну, немає. Це дуже, дуже такого високого рівня колектив. А наскільки легко вам було поєднати мистецтво танцю і естрадні твори? Мистецтво танцю, воно трошки, як кажуть, ну, схоже на той же самий спів. Тому тут порівнювати, в принципі, ну, сильно так не потрібно було. Я хочу сказати, що танець, мистецтво танцю доповнює просто наші концерти. Ось зараз хочу сказати, що в кінці червня буде наша велика прем'єра. Опера Жоржа Бізе «Кармен» буде в кінці червня відбудеться. Миколаївці зможуть побачити ще нашу третю нашу прем'єру, але це вже буде сьома вистава в Миколаєві, тому що ми показали декілька вистав. Наталка Полтавка, дуже багато «Свата на Гончарівці», це саме улюблена вистава, яку миколаївці люблять, да, задоволенням йдуть на наші спектаклі. І це буде така от вже серйозна така опера. Я сам її дуже люблю. Колись я майже 15 років приспівав в оперних театрах різних, і по Україні, і в Росії співав, в Білорусі, за кордоном. Але зараз я працюю керівником оперно-вокальної студії вже четвертий рік. Коли Ніна Григорівна Западинська не стала. І, до речі, ми носимо вже четвертий рік ім'я нашого вчителя Ніни Григорівни Западинської. Колектив нас називається «Оперно-вокальна студія» імені Ніни Западинської. Да. Так, ми це вже зазначили. Так. І хотілося б все ж таки більше дізнатися про оперу «Кармен». А чи будуть там поєднання разом з танцями, чи ні? Так. Я хотів сказати, що ми теж будемо виконувати цю оперу разом із шоу-балетом «Феєрія». Будуть виконані три класичні танці, дуже цікаві, інтересні, у красивих костюмах, ви знаєте, це прекрасна, красива музика. І тому я зробив такий синтез оперного співу із танцями, але будуть, і ще раз хочу наголосити, що будуть розмовні речитативи. Ось цікавість до цієї опери і іменно в цьому, що будуть розмовні речитативи. Тобто, наскільки я розумію, якщо людина хоче почати знайомитись з оперою, це просто чудовий варіант для цього, так? Так. Це доступне, тому що дуже багато мене запитують моїх друзів, знайомих. Вони знають, що я роблю цю виставу, і вони запитують, кажуть, це буде така традиційна опера, коли оце ми в оперний театр приїжджаємо і чуємо, там співають там по 2-3 години. Кажу, ні, у нас буде з розмовними речитативами. Це таке, як музична вистава. І тому інтерес до цієї вистави, до цієї постановки більше. Як довго ви готувались до цієї вистави? І чи були, можливо, якісь проблеми? Ну, ми готувалися до опери «Кармен» вже, в принципі, давно, але так активно почали працювати, ну, півроку тому десь. Так от, вже півроку ми готуємо цю виставу. От, хочу сказати, що в нас немає своїх спонсорів, немає людей. Все самі? Все самі, так. Ми самі робимо собі костюми. Самі робимо собі і грим, і все. Ну, все робимо самі.
і ну, виконує все. Насправді, я не знаю, як це... в інших містах, але в Миколаєві ця ситуація, вона не нова. Дуже багато колективів, як танцювальних, так і співочих, так все самі. Костюми. Мені дуже прикро, да, що нас в місті мало звертають уваги на те, що ми робимо. А робимо ми дуже велику справу, ми розвиваємо і пропагуємо на Миколаївщині оперно-вокальне мистецтво. Ну, я хочу наголосити іменно оперне мистецтво. І тому я би хотів, щоб більше звертали нас увагу і нашлися якісь люди, такі, які могли б нам допомогти, тому що ми робимо дуже цікаву справу. І я б хотів сказати, що це аматорський такий оперний театр Миколаїв, фактично, в принципі. Це єдина студія, яка ставить оперні вистави. Ну, якраз через це і потрапляється ось цей от відтік, скажімо так, талантів, тому що люди від'їжджають до Києва, до Харкова, до Одеси, деякі йдуть за кордон, тому що нас в Миколаєві це не ціниться так, як треба. Але все ж таки, якщо людина і сама може себе загримирувати і пошити собі одяг, то, вибачайте, вона вже універсальний солдат, то її всюди відірвуть з руками і ногами. Я думаю, це все ж таки непогано.